справжнє ім'я мисткині – Ольга, але в творчих колах вона відома як Ольвія Гольц. Містичне сприйняття світу, намагання розібратися в сакральності древніх слов'янських символів підштовхнули її до створення і пошуку сучасних технік. Тридекор, вишивка і мережка, принт-декор – це картини, речі практичного ужитку, які можуть бути оберегами дому, сім'ї, добробуту, любові. Художниця визнає, її роботи потребують кропіткої, часом виснажливої праці, але це приносить їй справжнє задоволення. Мінімум місяць часу йде, тому що швидко можна зробити живопис під натхнення, а вишита річ, вона в будь-якому разі виконується довше. Я коли починала працювати, то просто навіть засікала собі час, вставала зранку, ну так, щоб не портити очі, вставала, як тільки сонце встає, вставала тільки для того, щоб вишивати при денному освітленні. Тому що при вечірньому освітленні, особливо на темній тканині, вишивати дуже тяжко. Ольвія Гольц розповіла, її роботами чомусь більше цікавляться в Європі, ніж в Україні. І це засмучує, адже вони роблять наше речове середовище гарнішим, змістовнішим, комфортнішим. Я вважаю, що це досить цікаво. От різні символи, які захищають людину, які там допомагають їй, вселяють віру. Це досить цікаво. Тільки за те, щоб українці, можливо, якось досліджували вишивки наших прадідів, пращурів і використовували це зараз у своєму побуті, у своїх домівках. Тому твори майстринь, які були представлені, дуже вразили мене, надзвичайно було цікаво. Ольвія Гольц переконана, її техніка унікальна і повторити її не зможе ніхто, бо це оригінальні авторські речі, які несуть в собі закодовану енергетику, думки, мрії і головне – сакральні знання старослов'янської символіки. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.